Понад 200 миколаївських спортсменів випробовували власні сили та перевіряли свій фізичний стан. Планувалися ці змагання, це відкритий чемпіонат міста Миколаєва, тому можуть прийняти участь і з інших міст і областей, але через погодні умови, на жаль, будуть представники тільки нашого міста. Раніше ми проводили змагання загальнофізичної підготовки свої, а обласна із ЮШОР проводила змагання свої. Вони були однакові, а в цьому році було прийнято рішення об'єднати і приурочити їх пам'яті героя-десантника Гуцуленка. Свого часу Микола Гуцуленко неодноразово брав участь в подібних змаганнях. А минулого року в зоні проведення антитерористичної операції біля Донецького аеропорту він загинув. Осколок снаряду потрапив у голову. Микола – саме той хлопець, який встановив український прапор на даху одного з терміналів ДАПу. Військовослужбовець з позивним «Бульдог» розповідає, Микола Гуцуленко запам'ятався йому веселим та життєрадісним. Ми коли так стояли, дивилися, він як би... Первый, кто вывесил флаг над Донецким аэропортом, и мы смотрели со стороны на аэропорт, там, где он находился. И он говорит, как-то непривычно, говорит, я раньше с аэропорта смотрел на эти позиции, а сейчас вдалека смотрю на аэропорт. Товариш по службі прийшов підтримати спортсменів, які змагались з чотирьох дисциплін – біг, віджимання, підтягування та жим лежачі. 6 возрастных категорий, 2001-2002 год, и в дальнейшем 3, 4, 5, 6, 7 отдельно ребятки будут распределены по своей возрастной категории. Подтягивание и отжимания будут меняться в зависимости от возраста. Старшая группа будет подтягиваться, а младшая отжиматься. Перед змаганнями тренери підбадьорюють своих вихованців та запевняють, подібні перегони корисні не тільки в фізичному плані. Первый старт в сезоне, чтобы соревнования основные на воде не были первой такой внезапной неожиданностью, чтобы сбить немножко первый мандраж, то вот мы делаем такие соревнования по учительской подготовке. Для ребят это интересно, что они могут посоревноваться не только на воде, но и посоревноваться в силе, помериться силой в штанге, в кросе, в подтягиваниях. 15-річний Артем Яцемірський понад 5 років бере участь в змаганнях. Розповідає, суперників знає добре і впевнений у своїх силах. Ми часто виступаємо. И не только на этих соревнованиях. Мы каждый год, это как традиция, мы должны выступать, мы готовимся к этим соревнованиям. Крім нагород за перші місця, на всіх учасників чекали пам'ятні сувеніри та подарунки. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.